Через 10 років зайду, блін, а хтось вже на цих кадрах мертвий, де його пізнаю. А там магазин перебудується, а тут щось нове збудують, якийсь будинок зник. Коли ми сидимо на вулиці за кавою чи за пивом, дотримуємося якогось стилю. Да, ні, ми ще рідкі, які є. Істинний українець це який? Коли болить за Україну, я це так називаю. Коли людині болить Україна, коли вона співпереживає разом з цією Україною, коли вона її любить таку, яка є та Україна, так як рідну матір або там рідне село, рідну хату. Я більше відчуваю Україну в глухому Подільському селі чи селі на Черкащині, ніж в центрі Львова. Тебе на автостанції зустрічає бабка, така: «А хлопці, куди там, давай 3 гривні за туалет». Після Тігіпка ми кого там підемо? Ляшка, потім Ахметова рекламувати? Ні, тут ніякі гроші, ніколи. Я поїду в Польщу на турскавки. За весь час нам жодна людина не сказала, що вона хоче щось змінити і звідси виїхати. Ти можеш попасти в село, зустріти 5 алкашів, 5 маргіналів, і в тебе буде враження про це село, що воно. Так дуже часто людей з містами буває. Ці чорно-білі фотографії, що вони прямо дихають на мене зі стін. Цими очима дивляться і взяти її. Ці хати, це по суті є такими вівтарями, не вівтарями, могилами. Якби ж ми були такі класні і сильні, вибачте, ми би була б Українська імперія, не Російська імперія, ми б підгинали до москалів. Можливо, я якраз негативний представник української нації, який нас тягне на низ, на дно. Володимир Кохан, ютуб-канал «Хащі». Мій один з улюблених каналів, тобто точно в топ-2 входить. Володимир, дякую, що погодились прийти і поговорити. Нас зараз, що запросив. В нас конгрес культури, ми пишемо під час конгресу культури у Львові. Неформал. Працівник виконавчої служби запрошую зараз на конгрес культури. Як оце от період, як пройшло, як не хочеться казати, як до цього докотились? Ми самі себе хочемо запитати. Сьогодні навіть їду в потязі з дівчиною своєю, говорю, кажу, блін, півроку тому назад ще ходили просто в походи і умовно навіть не мрію, що там. Ні, півроку, рік назад навіть не мріяв, щоб буде 1000 якихось підписників, ще щось. А зараз з певної міри вже в українському рівні, в українському ютубі якась медійна особа зі на вулицях пізнають, кудись запрошують. Я думаю, чого мене кудись запрошують? Хіба моя думка настільки важлива? Я ж нічого такого геніального не говорю, очевидні речі. Наші очевидні речі, які, мені здається, якими мислить велика частка народу. Як народ теж хочеться висловити, завжди сказати там, те, що накипіло, те, що болить простих людей. Може, в цьому фішка? Треба проговорити. Це отакий психоаналіз. Ну, так, здається, напевно, навіть цей успіх нашого каналу в тому в простоті подачі мови і то, що народ хоче чути по-простому, це тобто не награна телевізійна картинка, якою всі інші послуговуються. Ми там були на UATube, фестиваль першого українського ютубінгу, і там сиділи професіонали, там Зарлай Рієшки, Узули Манькоша, це люди, які по 10 років там працювали на новому каналі ще десь. І вони нас питають, який успіх, як ви це досягли, що ви робите? Та нічого не робимо, просто п'ємо пиво з хлопцями, йдемо поїдемо. Займаємося тим, що нам подобається. Показуємо очевидні речі, справжню реальність. А от я говорю відео так, як я зараз говорю, як я в житті говорю. Як з хлопцями за пивом і за багатям там говорю вечором. А люди, котрі професійні журналісти та професійні телеведучі, вони одразу змінюються перед камерою. Так, включається образ. Так, в них одразу, що так, доброго дня, сьогодні я тут присутній, тому що я маю так. І це не справжня, не жива мова, вона така літературна, вичитана починається. Як це? Я можу підтвердити, як один з перших підписників «Хащі», що було 2 роки тому, що зараз по мові, по подачі все залишилось. Ви культура? Канал. Ви про культуру? Є десь ця частка культури? Про культуру? Важко. Так, я починаю знову букати, так передивлявся Іванова, я завжди коли думаю, так скі бу-бу-бу. Про культуру. Почасти, напевно, що да, але самому про себе судити, це якось... По-перше, об'єктивно я не можу сам себе оцінити і судити спокій, сказати, хто ми і про що ми. Люди, напевно, зі сторони про це більше можуть сказати про культуру. Щось там є частково, напевно. Ми якісь документалісти, я сам себе так називаю. Тому що я робив перші ці відео, наші там фото, маленькі ці відео, коли вони ще не були професійні, канал не називався «Хащі». Я там знімав якийсь шматок провінційного районного центру чи рідного села для того, щоб через 10 років самому подивитися, як воно буде виглядати. Тому це архів. От через 10 років зайду, блін, а хтось вже на цих кадрах мертвий, де його пізнає. А там магазин перебудується, тут щось нове збудують, якийсь будинок зникне. Мені так цікаво завжди було порівняти. От. І воно з цього так якось почалось. Так триває. Але чи культура ми? Ну, певною мірою, напевно, якась. Ви себе так розглядаєте, так, ми канал про що? Про документалістику, про історію, про культуру, про сьогодення. Симбіоз всього змішання, абсолютно цих різних стилів, поєднання. Це як багато музикантів сучасних говорять, це ж колись було там воно 80-х роках чітко поділяти. Я граю глем-рок, я граю готік-рок, я граю постпанк. Зараз всі все змішалося. Так. Напевно, в нашій подачі, так у наших відео так само є аналогічно. Ми
Ми не можемо чітко сказати, хто ми. Там всього потрохи, і ми не дотримуємося якогось стилю. Ми робимо те, показуємо те, що виринає з душі, що на поверхню виривається саме так, так. Коли ми сидимо на вулиці за кавою чи за пивом, ми дотримуємося якогось стилю. Ми щирі такі, як є. Так воно відео. Два роки тому ваш відео не міняється. Типу, в якості, та зрозуміло, я маю на увазі по подачі, ніби по змісту. Є людина в кадрі, яка говорить, розказує. Ну, зараз є більше історій. Та, але одна річ, коли ви знімали для себе, там було 1000, потім 2, 5, навіть 10 тисяч підписників. Зараз, якщо не помиляюся, 73 тисячі підписників було останній раз, коли я так звертав увагу. Чи є якесь таке вже цензурування або розуміння, так треба, що це підготувати, це не можна говорити, це треба більше подати? Те, щоб додатково щось підготувати, такого, напевно, немає. Про моменти, які краще промовчити, їх не висловити в кадрі, є таке. Почало виникати, тому що я розумію, що нас багато людей дивиться, мене там почали запрошувати на якісь інтерв'ю на вулиці, навіть в коментарях люди, чому ти те сказав. Потрібно моментами бути більш толерантним. Те, що я колись міг відверто там деякі речі назвати своїми іменами, зараз краще промовчати і залишити ці думки при собі. Тому що я розумію. Чим більше ти стаєш популярний, чим більше тебе людей дивиться, тим більше з'являється критики невдоволених, і тим більше будуть шукати в кожному твоєму слові якусь з російською помарочку таку, скалку в оці, щоб чимось тебе допекти там, і потім мати проти тебе це озброєння, козирі проти тебе. Тому інколи дещо промовчую. Так. Те, що за кадром лишається, що ми з хлопцями там, ах, це таке, та, але це виріш. Або при монтажі потім це відрізають і такі емоції. Так. Власне, на Фейсбуку написано «Істинний українець». «Істинний українець» — це який? Це, до речі, Іван мене теж цитував, він зачитав всю повністю цитату, я йому не встиг про це виговорити. Це, якщо я не помиляюсь, 2009 чи ще 2008 рік, коли я лише зареєструвався в Фейсбуку. І чесно, я взяв повністю з копірайтом, десь я знайшов на сайті, здається, «Комунист», автобіографію Андрія Середи. Я її скопіював, собі встав і дещо там позамінював. Там в Середи, здається, там поціновувач ритміки Гьоте, ще щось написано. Я замінив там на Андруховича. В той час для себе кумирів, які були в мене 2009 рік, Середа й досі залишився, від Андруховича трішки відійшов. Там мене Іванов теж допік за Андрія Лисякова з «Дільфін», це російський виконавець. Я його тоді дуже слухав. Зараз теж дещо слухаю з старих. Але то саме ця фраза автобіографії Андрія Середи закінчилася такими словами «Істинний українець». Я тоді з копірайтом, мені воно тоді якби резонувало, дуже подобалося це. Але чи істинний українець? Що таке істинний українець взагалі? А що туди можна взагалі вкладати в цей «Істинний українець»? Не знаю, українська мова, там, ходжу в вишиванці. Та якраз з кимось. Коли болить за Україну, я це так називаю. Коли людині болить Україна, коли вона співпереживає разом з цією Україною, коли вона її любить таку, яка є та Україна, так як рідну матір або там рідне село, рідну хату. В нас багатьох українців, не в кожного там з дитинства чи з юних років була чепурна, красива, охайна, багата хата, чи мати ідеальна, там, як в американських фільмах, красива. Ми посттоталітарна країна, переважно з сільським населенням, багато з нас бідних сімей. І наші матері, можливо, там, як для шаблонних матерів з картинок, виглядали не найкращим чином, а ми їх любимо такі, які вони є, так? І по-справжньому, так само по-справжньому можна любити Україну, але це не всі ж люблять цю Україну. Насправді, ми колись дійшли до такої тези, що любити Україну – це… Ну, так як подає там 95-й квартал, це веселуха, скакання в шароварах, це якась несправжня, напевно, любов до України. Мені здається, справжня любов до України має бути от якоюсь такою певною мірою трагічною, сумною, готичною. Лише в цьому якась Україна. Моє це суб'єктивне, так як в піснях «Комунист». Мені здається, що через умовні пісні «Тіка», там, як там «Вчителька», не можна любити по-справжньому Україну. Це якась от така поверхнева, як шароварщина. Це така типу нав'язана Росією культура. Типу, ви такі веселі, смішні, з вас посміятися. Це Росію, це ж в багатьох там націях є. Мені здається, наприклад, ті самі там французи чи іспанці, вони більш веселі, вони не можуть бути такими трагічними. А мені здається, щоб відчути повністю Україну, це якраз потрібно слухати умовне там пісню «Химерного краю», «Комунист», так, умовно, чи «Плач Єремії», перший альбом, чи «Мертві півень», от міська Барбара покійна вже, котрий. От я саме в ритміці ритмах цієї музики, оцей сум, якась така вона, оце початку 90-х, чомусь я відчував там. А чи не заважає це нам навпаки? Ми дуже акцентуємо увагу на сумі. Умовно, той же проєкт України, який робить тільки позитив. І як казав Легоненко, у нас є хащі, які покажуть негатив. Чи це не заважає нам, що ми завжди трагічні? Можливо, і заважає.
Але я говорю зараз про суб'єктивне моє, як я це бачу, так. Це відчуваю. Так, я так це відчуваю, на щастя чи на жаль, я не знаю, чи це добре. Можливо, я якраз негативний представник української нації, який нас тягне на низ, на дно. Це своїм сумом, це своєю меланхолією, депресією. Але я таке, нічого з тим не можу зробити. Я не можу зараз почати слухати цю веселу музику і танцювати гопака. Так, мені більше подобається пускати сльозу під щось таке депресивне, меланхолійне. І я так відчуваю Україну. Я більше відчуваю Україну в глухому Подільському селі чи селі на Черкащині, ніж в центрі Львова, серйозно. Ну, напевно, там більше України все-таки. Тут це Австрія, Польща, Радянський Союз, тут України так багато. Ну, тут українська мова, тут робиться для сучасної України набагато більше, ніж в тому селі. Там Україна якби деградує, але моє це внутрішнє життя, як це ці метафізичні відчуття з якимось з невидимим, з цим потойбічним, з цим з духом. І саме дух здається, що він там назовні просікається. Це ж Сковорода колись казав, що Бог набагато ближчий до нас в якійсь там простій хаті на Полтавщині, ніж в Софії Київській там під золотими банями. Оце істинний українець в 2009 році він з'явився, та? Ну, от визначення для себе. А зараз на 2021 рік. Як за ці 12 років він еволюціонував, щось змінилося? Україна сприймається по-іншому? Так, звичайно. У 2009 році, я вже про це говорив, я тоді якраз ще проживав в Одесі, потім пішов на службу Збройні Сили України. І я тоді захопився дуже українським націоналізмом, і я його, напевно, по-юнацьки, як максималіст, цей український націоналізм сприймав. Тобто я ставив націю понад усе, я думав, ми дійсно обрана нація, ми краще, але за рахунок лише, що у нас такі погані сусіди, які нас утискали, так вийшло. З роками я мудрішою, напевно, бачу правду і розумію, що... Ну, я відійшов від цього націоналізму, я бачу реальні проблеми, котрі є в народові, котрі є в нації, розумію, що багато проблем, і більшість все ж таки проблем народ створює сам, ну, якби, сам собі, і ми лише шукаємо причини, тому що хтось нам винен, хтось не так зробив, але якби ж ми були такі класні і сильні, вибачте, ми би, була б українська імперія, не російська імперія, ми підгинали би москалів. Але чомусь нас завжди, нас Австрія, Польща підгинала, те. Чомусь ми виявлялися слабкішими або мирнішими, напевно, мирнішими все ж таки. Оцей хуторянський, слобідський спосіб мислення, коли ми от живемо на своїй слобідці. Так, от, знаєш, з історії ж взагалі всієї України, навіть всі великі гетьмани, Київ був от, теж велике місто, але чому вони жили завжди в Батурині, там, в Чигирині, жили в Суботу, десь там Хмельницькі всі. В нас, в українців, генетично, напевно, закладено, ми не тягнулися до великих міст. Навіть успішні люди багаті, вони завжди воліли залишатися. На острівець, десь там так, собі, в садах. Так. Садок вишневий, там хатина, от моя слобода, я собі живу. Дуже багато було козаків, котрі статки заробили на Січі, і вони не формували великих міст. Вони розпорошувалися по всій Україні і в таких маленьких хуторках жили. І в кінці кінців це зіграло, ну, з нами злий жарт. Все-таки можна говорити, моя хата з краю, ставити крапку, а не моя хата з краю, там перші ворога зустрічають і так далі. Це різне. Моя хата з краю — це така тут гра слів, з нею, там можна по-різному розібратися. По-різному можна це трактувати, розглядати по-різному, так. Але там спочатку про що ми говорили, бо я інколи забуваю, що я зранку такий невиспаний. Чому я почав взагалі? Істинний українець, як він змінився за 12 років? Як сприймаєте, як почали сприймати Україну, що впливало на зміну? Я... 2009 і 21, наскільки ви змінились? Це, напевно, як з дівчиною. У нас от у 2009-2008 році, коли я писав, що істинний українець, у мене була оця закоханість, і в мене ці хімія грала в голові до України. Метелики літали, все, я тебе люблю, все там, одружуємося, ще щось. А через 12 років це ми, по суті, прожили з Україною, як з моїм з партнером, з дівчиною, цих 12 років разом з дружиною, по суті. І ми вже пересварились 10 разів, я побачив її мінуси, побачив всі її плюси. І тепер настало, мені здається, справжнє кохання, справжня любов, це вже звичка один до одного. І розуміння, наше. Розуміння, так. Я за ці 12 років, напевно, рази вже 2-3 думав про певну еміграцію з України, навіть виїжджав якийсь один момент, думав, що я десь залишуся, але витримав максимум півроку або 3 місяці і завжди сюди повертався. І зараз я роки 3 тому десь назад і остаточно зрозумів, що я ніколи в житті не виїду з цієї землі, з цієї країни. Як би тут не було складно, чи щоб тут не було погано, мене не ваблять якісь там матеріальні блага, чи красиві підметені вулиці, чи саме в цьому в певній мірі хаосі, в певній мірі бардаку, в недосконалості я знайшов свою ідилію, свою свободу найкращу. Це, коли в
це про Чернівці в нашому відео. Ми зустрічали митця, от прекрасну людину Альошкіна. Олексій Альошкін, там такий художник, митець, який сам був сином міністра торгівлі Української Радянської Соціалістичної Республіки, жив у Києві, був забезпеченою дитиною, по суті, забезпеченою сім'єю. Там 19 чи 20 років розвернувся і покинув Київ, переїхав в провінцію жити в селі село Букатинку. І в нього там такі патики накидані на подвір'ї, якісь такі певної міри. Люди, коли в селі все викошено, там, як люблять селяни, такий охайний городець, левада, а в нього такий, як бардак виглядає, такий хаос, творчий на подвір'ї, але художник. Всі ж, якщо помічали, всі художники переважно, рідко якого художника вдома педантична чистота. Ну, я жодна не бачу. Фарба, там шкарпетки валяються, якісь такі кофти, все. Творчі люди вони такі, і вони надихаються з цього. Певною мірою, то, що для простої людини виглядає якби хаосом. І, напевно, я надихаюся українцею. Зараз дуже багато говорять про ідентичність, яка наша ідентичність, проводять дослідження, обговорюють, але зазвичай у нас там я українець, я європейець, я людина, я якась там професія, там столяр чи я менеджер. Яка от ваша ідентичність, як би ви себе визначили? Блін, це дуже складно, тому що мені здається, дай Бог, щоб я до кінця свого життя на цій планеті зміг визначитися і ідентифікуватися. Це чітких таких, це знов себе як в грані заганяти, якісь субкультури сказати, я там панк, або я такий, все, більше нічого, або я граю, умов, знову ж таки, по-моєму, я граю black metal, більше нічого. Воно ж все, чомусь там нам, людям, так притаманно, з давніх давань, і це в літературі було, і в фільмах, ділити все на чорне, біле. Чіткі так простіше? Ну, так простіше, але так не, в житті так немає, на жаль. На жаль чи на щастя. І це з часом я розумію теж, я колись захоплювався дуже і історію там, українського визвольного руху, УПА, повстанці, там, повстанські отамани, червоні. І, або червоні, як змальовують в своїх фільмах. От українці ледь не з рогами, а вони такі ідеалістичні. Наші теж зараз змальовують. Чому мені не подобається більшість сучасних фільмів? Я розумію, що може для певної верстви населення це добре, що потрібно показати червоних там як демонів, а наших ідеальних. Але чим я працював дуже багато в архівах, теж досліджую історію, і знаю реальне життя, я знаю людей. Всі ми, вибачте, згінна і м'яса. Всі ми плоть, і всі грішні, і нічого в житті немає чітко поділено на чорне і біле. В будь-яких арміях є зрадники, в будь-яких арміях є герої, в будь-яких арміях є гниди і є ідейні люди. І це було навіть в тих самих більшовиків, нацистів, і серед українських повстанців була купа ідейних людей, але була купа мерзоти, яка була, ну, напевне, мала, якби ми зараз з ними познайомились живими, то я думаю, там серед червоних знайшлося теж багато людей, з якими і мені, тобі особисто було б набагато комфортніше і приємніше потиснути руку, ніж деякими упівцями. Тому що це все живі люди, їх це ж сотні тисяч пройшло через це. Це завжди зріс суспільства, вони йшли туди не заїдаючи. А ми зараз чітко ділимо, ці погані, ці добрі. І так само з ідентичністю моєю, я не можу чітко так поділити. Я такий, не знаю, який я. Чи віднести себе до чогось там. У нас Олександр Алфьор якраз про це говорив, що ми любимо так. Якщо один герой, значить той, хто його скинув, уже ворог, а той, хто скинув ворога, стає героєм. Та? І ми не могли визначитися. І в нас та сама ситуація зараз є Хмельницький і Мазепа. В залежності від того, хто при владі, вони міняються. Зрадник, герой, зрадник, герой. Хоча я не розказував, що в радянські часи, на початку радянської влади, якраз Хмельницький вважався зрадником і поганим, бо він привів рабство народ, а Мазепа воював проти царя, він був хороший. Хоча здавалося б, потім радянська історія давала інший. Та десь є проблема і в Україні. Якщо визначати Україну для себе, Україна це що? Це хто? Це як? Як вона виглядає? Україна це. Ми любимо говорити, європейська держава, яка знаходиться в центрально-східній Європі, з великими традиціями. Так, це класично. А от для вас? Україна це, напевно, зараз найбільший острів, не острів, це цілий материк. Материк свободи в Європі, напевно, ледь не в всьому світі. Я взагалі особисто вважаю Україну чи не найвільнішою і свобідною, як колись говорили, країною світу зараз. У нас все дозволено, у нас хто чим хоче, той тим може займатися. У нас практично нікого не тускають. Можливо, можна знайти так, але по факту. Дивимося реально на реальний стан речей, як кажуть, правді в очі. В тій самій Європі, я там подорожував, там банальні обмеження починаються з встановлення намета там, і пересування, чи ти можеш туди піти, чи ти не можеш туди піти. В нас в цьому плані повна свобода. Навіть за рахунок цієї корупції недосконалої, яка псує нашу державу, знищує і суспільство розбещує. Але ця корупція теж дає неймовірні, такі безмежні, безгранні, безгранну свободу.
Тобто людина, яка тут має гроші, може будь-чим займатися. Це з однієї сторони погано, але з іншої сторони можна бути чесно і заробляти кошти, і ти в цій країні теж можеш себе почувати супер, супер ідеально. Ну, Хоча це паскудні аспекти свободи. Це паскудні, але вони під час ковіду в перші місяці Британія, мільйони людей голодають, люди скидають гроші, бо вони не мають за що жити. А у українців не було таких проблем, тому що в нас є сіра частина доходу, яка не підпорядковувалась. Вона нібито погана, але за рахунок цієї свободи ти міг спокійно собі жити і існувати навіть під час обмежень. Проблем з недоїданням в українців не було. Та тут не крім доїдання, це матеріальна та свобода. Взагалом, я вважаю, що зараз ми живемо, нам настільки поталанило, ми зараз пожинаємо плоди того, до чого наші пращури прагнули там тисячі, десятки тисяч років. І це ми зараз живемо на вершині цього торта. Ну, ідеально. Їжа, комфорт, безпека, по суті, за винятком конфлікту на сході, який відбувається, і це така ложка дьогтю у бочку меду. Ми, українці, притаманно скаржитись, ми бідні, ми нещасні, ми те, але от ми зараз йдемо Львовом, я мовчу за Київ, які автівки на вулиці. Я дивився репортаж Deutsche Welle, вони робили опитування, там у них було розслідування про середній клас. В Європі середнім класом вважається лише 60% населення, в Німеччині, наприклад. В Україні середнім класом себе визначило 2% населення. І вони там наводили аналогії, показували правду, чому ця брехня, просто про аналізуючи автівки на вулиці, дивлячись про квартиру. Так? Я не знаю, напевно, взагалі немає досліджень, може хтось досліджував це, який відсоток сірих доходів у нас в державі. Сіра економіка в тіні у нас порядка 40%. Та мені здається більше. Ну це те, що офіційно визнається державою. Я от можу зізнатись там, бути чесним самим перед собою, що я плачу за останні роки там абсолютно. Я до цього працював багато будівельних компаній, звичайно, все неофіційно. І я десь працюю, розумів сам перед собою, десь там глибину. Блін, я щось хочу за правду показувати, піди в податково, скажи, що я в місяць отримав 15 тисяч, і дай чесно 3 тисячі. Ну, я потім думаю, да я носив там ці мішки з цементом чи штукатурою, запіду віддам 3 тисячі. І в нас так в більшості. І це при тому, що я ще прагну до якоїсь типу справедливості, до правди, достукатись до неї. А більшість людей, вони заробляють там по 150 тисяч, ніхто ніколи тисячі не заплатить. Так, є, так за що? Чи можна тоді вважати, що серед цивілізованих країн ми тоді екзотична досить країна? Так. Екзотична на фоні Європи. І на фоні всього світу ми дуже унікальна країна. Навіть з пострадянських країн ми саме унікальні, тому що в Росії нема там такої свободи абсолютно в нас. По-перше, за рахунок свободи, по-друге, за рахунок еклектики стилів, оці, які тут нашарувалися за рахунок імперій, окупантів різноманітних, за рахунок суміші різних національностей, різних культур, різних релігій. Взагалі, чи не саме дійсно цікавий регіон Європи. Добре, у вас є відео «Кінець світу». Прекрасне відео, це одне, напевно, з найкрасивіших відео, які я бачив про тревел. Ось конкуренти Птушкіну, хоча дивлячись на техніку, яка є Птушкіна, яка була у вас, це зовсім нібито різні підходи. А чи можна тоді Україну вважати, ну не кінцем світу, але кінцем Європи, що це десь закінчується Європа? Чи можливо все-таки ми центральна Європа і в майбутньому будемо задавати тон? Ні, ми якраз дійсно кінець Європи. Те, що географічно це потрібно відкидати. Ну, я так вважаю. Так завжди було ментально всіх європейців. Ну, і нас саме так було. Звичайно, як кожна людина прагне чогось вищого, чогось краще, казати, ні, ми самі розумні, там кожні батьки хвалять своїх дітей. Українцям це притаманно, ми, напевно, повинні себе хвалити і там прагнути, тягнутися до Європи, до кращого. Але ж, на мою суб'єктивну думку, якщо бути знову ж таки чесним самим перед собою, нам перед собою, ну ми кінець Європи, Європа якраз закінчується околиці Європи, десь тут в районі Львова були такі передмістя. Я читав колись спогад, у нас довгий час жив в Кам'янці-Подільському, і намагається Кам'янець, європейське місто, польська велика там залога, фортеця, весь час таке красиве європейське місто. І читав спогади багатьох польських воєначальників. Для них це завжди було як, ну ти вчишся десь там в Варшаві в академії, дуже погано вчився, десь залетів. Вона заслання туди. От туди, так. В імперії, на край. Так само було в Австро-Угорській імперії. Хто хотів в районі Львова тут жити? Це самі бідні землі були, це край був імперії, сюди засилали. Тут. Звичайно, набагато простіше було в Будапешті жити, чи там в районі Загреба. Комфортніше, там більше грошей. Так, десь в Відні, що там в Кракові, чи що там ходило тоді. Ви часто в інтерв'ю свій канал називаєте «Україна без косметики».
Україна без косметики, вона страшна, цікава, самобутня, чи все ж таки красива? По-всякому. Абсолютно по-всякому. Так як люди різні бувають, така Україна різна буває. Вона ж, це ж, вся Україна — це ж не одна особистість, всі цих 40 чимось мільйонів людей, котрі зараз живуть в Україні. Кожна людина — це є Україна. Той бомж на автостанції, той алкаш на автостанції, той геніальний художник, митець, той філософ. Кожен з них — це є Україна. Тому по-різному ми намагаємося, просто не прикрашуючи це, тому що люди більшість сюжетів, більшість тревел-шоу якби збирають вершки. Вони домовляються наперед про сюжет, приїжджають і, типу, і люди інколи нас запитують, чому ми цього не робимо. Умовно, там їдучи ті самі Чернівці в Вінницькій області, ж можна наперед тиждень-два попрацювати, позвонити нам, дайте нам директора музею, дайте того-того. Тут в кожному, я казав, в кожному селі є свій Нестор. Місцевого Нестора там покликати, щоб він нам розказав саме кращий про це село. Ну, нам так не цікаво. Ми хочемо відчути оцю трушність, справжність. Отак приїхати, от ти пересічна людина, яка просто приїжджає в Чернівці, але не Чернівці, але ти журналіст, до котрого всі приготувалися, в вишиванках вирядили дівчат, їх корова з сіллю подають. Це абсолютно не цікаво. От приїжджаєш отак, і тут раз тебе на автостанції зустрічає бабка, каже: а хлопці, куди там, давай 3 гривні за туалет. О, давай, це у нас справжнє. Ми хочемо якраз інколи. Звичайно, ми цього всього не знімаємося, не показуємо. Ну що, щоб саму реальну справжність показати, я говорю, це потрібно отак приїхати з камерою, зі стріма потрібно вести. Отак з камерою 12 годин проходити в цьому районному центрі і нічого не вирізати абсолютно. Тоді це сама натуральна справжність буде. Але ми, здається, відбираємо таке, якби перли. Ні. Чи то, що нам здається, що воно виглядає як перли якісь? Я як цільова аудиторія, я кайфую від цих відео, тому що я коли сам їду в якісь там маленькі міста, я от просто, ти бачиш певні образи, я його теж бачив, чи її точно так само було. У нас дуже багато зараз говорять про об'єднання, що Україна різна, і немає як треба придумати, як її об'єднати. Що нас всіх об'єднує? Може якраз хащ? В чомусь так, але я не знаю, чи ми об'єднали різні сегменти людей, мені здається, ми просто до себе зібрали вже до цього об'єднаних людей по певних інтересах, напевно. Може, можливо, когось там притягнув до себе нового зі сторони, але хоча я в цьому сумніваюся. Ми точно, напевно, не об'єднуючий такий фактор. Тим паче, я люблю, як кажу, колишніх, хоча, напевно, колишніх націоналістів не буває, чи якось в душі. Я не можу подобатися всім, і багатьом це... У нас півкраїни взагалі дуже негативно ставиться до націоналізму. Це всі ідеї, коли я там починаю розказувати, чи за Петлюру, чи за Бандеру, чи за Лопа. Це багатьом резонує, їм не подобається це. Вони будуть точно про це, я не знаю, яких можу об'єднати. Хоча, можливо, хтось просвітлиться в своїй голові, щось почує нове. Ще я не вважаю, що я настільки там сильний оратор, чи наші відео настільки сильні, що можуть змінити аж прямо думку якогось ватника. От він подивився наше відео і все, каже, я там ненавидів УПА, тут я почав їх любити, умовно. А може бути. Я навіть скажу, де. Умовно, ми дуже багато говоримо, що той Голодомор — це було не просто для того, щоб забрати зерно, це були подолання повстань. Та? Ми це розуміємо з історичної точки зору, що Україна повставала, були тисячі повстань, селян і так далі. Історична наука десь собі це говорить, ок. Час від часу згадує ТВ, але серед популярних відео, з відео для молоді, ніхто цього не проговорює, що були якісь окремі отамани, вони повставали, були різні ідеології, у вас це якраз є, що умовно в селі могли бути петлюрівці, потім десь там хтось були прихильники Махна, вони повставали проти радянської влади, якийсь момент підтримували. Ось це десь, як на мене, воно прослідковується. Але це для тих, хто дивиться відео повністю, а не просто перемотуючи якісь красиві кадри. Так, мені, напевно, б хотілося більшого. Відслідковуючи людей, котрі на нас підписуються, в Ютубі це нереально, але я по Інстаграму це дивлюсь, у нас там майже 3000 підписників, тобто вже якби віддані наші підписники, хто на Інстаграм підписався. Я переглядаю їхні профілі час від часу, хто на нас підписується, і помітив, що 80-90% людей, хто на нас вже підписаний, це вже сформовані люди з своєї точки зору, котра збігається з нашою, тому вони підписалися. А інших там 10-20% так, це люди, і вони самі нам інколи пишуть, бо хлопці, завдяки вам ми змінились, ми почали по-іншому дивитись на ті, на інші речі. Це величезне, звичайно, досягнення, але розчаруванням, напевно, все ж таки більше є, дивлячись на інстаграми, на це все, що на нас не підписуються і ніколи, напевно, не буде підписуватися модна тусовочна, якби, оце інстаграмна, це їх це ніколи. На Птушкіна вони всі підписані. Умовно, таке
що в нас зараз в суспільстві, всім сучасним суспільством, що керує, що переважно сексуальність. Так, на фронті. Всі от, навіть сексуальні дівчата з накачаними губами. Що ж, ну я не уявляю, що така підписалась накачаючи, така дивилась. Вони ніколи цього не будуть дивитися. У нас дивляться так, дівчата, котрі були в пласті, дівчата, котрі ходять в гори, дівчата, котрі там щось вишивають, що цікавляться історією там. А якісь фіфи чи чувачки там на подкатах з цими айкосами, які там ходять, типу, похи, вони ніколи на це не будуть підписувати. Я б вважав великою, тому що я дивлюсь, а їх більшість, на жаль. Їх 80% країни, чи скільки ці модних, стильних, які хочуть бути або до цього тягнуться, до цього інстаграмного, гламурного життя. Якби ми їх почали змінювати. А може це просто вікове? Зараз модна еко-історія, і ті, хто виїжджає з міста в село, це якраз ті, хто були ось такі ще 5-7 років тому, зараз їм 30-35, як вони говорять, ми хочемо кисню тепер вдихнути. І вони виїжджають в глухі села, вони шукають, їм цікаво, що там. Ви якраз показуєте якраз трохи іншу Україну. Вони на вас підпишуться, але за 5-10 років. Тобто, чи можна тоді так думати, що маєте ще працювати на перспективу? Можливо, не знаю. Ну мені здається, що ні. Можливо, я зараз неправильно це розглядаю. Ну мені здається, що все ж таки на нас підписуються люди, котрі готові до цього, котрі вже певною мірою сформовані. Якби не ми, то вони б на когось іншого. Вони там підписувалися на канал імені Тараса Шевченка, брата Капранова, котрі ведуть, або на історію без міфів, або ще на щось подібне, або телебачення Торонто. А більшість українського глядача ж вони дійсно дивляться Птушкіна, там що Орел і Решка. Це поп-культура, яка легко продається, вона, типу, ну, так, красива, так, сексуальна, гламурна так, і так, все. Так. І щоб їх, якби ми, я бачу, що ми їх переманюємо, я вважаю, о, це перемога. Хто вас взагалі дивиться, якщо так по ютубу подається, хто ця аудиторія? Чоловіки, жінки, вік? Чоловіки 80 років, 25... 80%. 80% так. 25-30 років, десь відсотків на 50. Потім до 35, про те, що з 16 до 25, там взагалі 24%. Практично молодь, потім взагалі майже не дивиться. Ну і старші люди там майже не дивляться. А так від 25-30 найбільше, потім з 30 там, до 35 теж дуже великий, шарок там до 40, і потім воно знову зменшується. А до 25 взагалі дуже мало. Це все Україна чи є якийсь великий відсоток? 80, там Польща, Ізраїль, 80% Україна, а інших 20%. Чи я навіть зараз можу чітко глянути. Навіть до 80, напевно, Україна не доходить. 70-70% Україна, і там по 10% завжди три країни плюс-мінус женуться однаково. Це Сполучені Штати, Польща і Росія. Це там, де є українська діаспора. Напевно, напевно. А всі інші країни світу там. У нас Ізраїль дивиться, до речі. Так, піввідсотка, відсоток, півтора, до двох, інколи щось там Німеччина доходить, здається, до 2%. Все, а оці. Тому Україна, напевно, на 60-70%. Можна говорити, що ви десь трохи від таке канал про ностальгію, коли ти дивишся, ти згадуєш свої села, в яких ти жив в 90-х, ти бачиш десь такі ж самі мазанки, такі самі хати, чи так як образи там на кут стояли, розставлялися цей окремий куточок. Та, ось, і люди вас хочуть подивитися, щоб відчути, побачити, як це було колись. Знаючи себе, що я людина, яка дуже любить ностальгію, подаватися, любить копатися, як тут сказати, в старих речах, в старих архівах, розглядати історію. І читаючи наші коментарі, то так. В коментарях, напевно, 60% там згадали своє дитинство, побачив своє село, бачу хату своєї бабки, напевно, воно людям дуже отак. Якщо би отак от перед собою, в колі ви обговорюєте, для кого і для чого ви знімаєте це все? Це для себе, чи все-таки ви собі визначили якогось Івана чи Оксану, цю цільову аудиторію, для кого ви знімаєте? Ну, починалось воно, звичайно, для себе. В першу чергу ми це робили. А зараз воно, коли пішло так чітко між собою, те, що ми говорили, якщо з тисячі переглядів, бодай 2-3 людини дійсно зміниться або чимось зацікавиться, це вже якби наша перемога, ми не марно прожили. Ми моментом зробили більше, ніж деякі вчителі там в школі. Що якась молодь по-іншому подивиться на стан речей, які відбуваються в державі або на нашу історію. Тому що мені здається, що я дійсно це більш по-простому, по-сучасному, по-молодіжному це подаю, зацікавлюючи людей. Тих, ніж вчителька, так формально шаблон там в школі. Так, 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 так. І ще для чого це ми робимо? Напевно, для того, щоб воєшка, для документалістики, що воно лишиться колись на майбутнє. Тому що ці відео, може я помиляюсь, але мені здається, що ці розважальні, модні, сучасні відео, там, умовно, Орел і Решка чи Птушкін, вони через 20-30 років нікому не будуть цікаві. Вони зараз дуже цікаві, тому що це актуально. А такі, як наші відео, я
Я сподіваюся, що вони через 20-30 років тільки будуть цікавіші, ніж зараз. Для певної категорії людей. Я розумію, що там коли 200 400 зараз набувається переглядів, це як на хайпі YouTube видає. Там через 30 років ніхто не буде дивитися 200 000, але там буде 5 000, але це буде відібрана публіка, яка буде ностальгувати чи розбирати там кадри минулого, як воно колись виглядало, чути ті пісні бабок з Полісся. Це етнографія. Ну це сучасна етнографія. Так. Ми це зетно. Я ще там взагалі як з такою наукою етнографії ніколи не стикався, я ж не знав, почав зараз пересікатися з етнографом, вони говорять, ви по суті займаєтеся етнографією. Етнографію самі того не усвідомлюючи, ви почали нею займатися. А етнографи вони деколи обмежені в рамках, тому що їх там інститут, що науковий, їм задає, ви маєте збирати ті-то пісні за такий-то проміжок часу, а у нас немає ніяких рамок і обмежень. Ми взагалі не знаємо, як працює етнографія, ми від душі це все робимо, приїжджаємо і в нашу етнографію входить в один фільм пісня, стан речей на селі, політичні думки селян. Тобто по цих фільмах можна буде через 20-30 років зробити зріз такий, як археологічний, в ментальність і думки населення, котрі там існували в сучасну добу. Чия історія вразила найбільше з тих людей, з якими зустрічалися? Та от це дуже важко. Мені нещодавно навіть написав якийсь студент, здається, з Карпенка Каро, що вони хочуть зняти до короткометражний фільм художній, і вони дивляться наш канал, їм подобається наша історія, вони запропонують якусь дуже таку історію, яка вас вразила, ми на її основі знімемо фільм. І людська трагічна історія особиста людей чи взагалом. Ну, мені щось священник зразу приходить цей в голову. Священник? Російської православної церкви. Які... Ну, це, мені здається, що в кожній експедиції є якісь історії, які вражають. Я чітко виділити якусь одну, щоб от вона в мене прямо таким прапором була над всіма моїми історіями. Таким. І в авангарді так йшла. Священник, звичайно, мене здивував. Ну, мене, напевно, свого часу більше оці подружжя Альошкіна здивувало на Вінниччині, котрі вже, якщо не помиляюсь, 40 чи 30 років живуть там, покинувши все, будучи відносно суперзабезпечених сімей на той час. В цього подружжя я вже говорив, батько був міністром торгівлі, а дружина його була з Білорусі, і в неї батько був директором якоїсь формі фабрики. Що це дуже багаті типу люди, на те, чому були. Вони на все просто забили, пішли босі в світ, як сковорода, там почали жити в цьому супер-суперглухому селі, досі продовжується там жити. І... В одному з відео ви згадували, ну, можливо, ми створимо майбутнє музей Хащ. Чи буде? Ні. Чи розвивається? Не буде. Чому? Не буде. Це було так емоційно. Взагалі, нас люди почали теж забирати. Ми потім в один момент зрозуміли, що ми не готові і ми не маємо права забирати ті речі, щоб створювати з них музей. Тому що ці хати, це по суті є такими вівтарями, не вівтарями, могилами. І це приходить те саме, що з могили забирати. Археологи, коли копають старі трупи, вони це не ексгумація, це вже археологія. А мені здається, що я буду виносити зараз з хатів якісь речі, це буде виглядати як якась ексгумація прямо. Що з тіла там ще години йду знімати чи золоті зуби вирвати. Ну, важко мені це. Ми щось намагалися, ну якісь такі відчуття, особливо фотографії. Блін, мені здається, що інколи, особливо ці чорно-білі фотографії, що вони прямо дихають на мене зі стіл. Цими очима дивляться і взяти її. Вони ж переважно, що в рамках бувають. Ну, як це носити? В один момент думав, ну будемо витягати самі фотографії. Ти починаєш щось. Я навіть коли почав якийсь цвяж, відгнати щось таке. І прямо, ну дійсно, як я ледь не труну відкриваю, такий, та що я роблю? Якийсь типу хайп, для чого? Щоб мені потім поаплодували, який ти молодець в Києві зібрав типу музей. Краще ми це відфотографуємо і знімемо. І воно залишиться на своїх місцях, де лишили ці люди самі або їхні родичі, які набагато більше право моральне і юридичне мають на ці речі, на ці фотографії, ніж ми прості, як ми себе один час називали блинди. Це є таке подільське слово. На нас там наші батьки, діди казали, хлопці, чим ви займаєтесь? Блиндові. Ідіть там, типу, щось добре робіть, з Польщі машину переженіть і протайте. Блиндові, типу. Куди далі канал? От ви собі ставите там за рік ми там сотка, там потім мільйонник, ми щось будемо робити, що далі? Серіали почнемо знімати, документальні якісь? По підписниках ніяких цілей немає таких, що от ми щось там ставимо. Я колись навіть не вірив 50 тисяч. Я говорю, що от цей прошарок, ця кількість населення в Україні, котра може бути зацікавлена в цій темі, це ж дуже така вузькопрофільна тема, непопулярна. Села, вимираючі села, щось така якась українська музика, якісь розповіді там про УНР, про атаманів, про УПА, кому на три. Я думав 50 тисяч. Зараз воно за 70 дійшло. Зараз в мене
Я бачу, як зараз ростуть підписники. Вони в один момент дуже ось так росли, а зараз дуже, дуже повільно, там за місяць по тисячі, по дві додавляється. В якийсь один момент воно дійде десь до Раяна 100 тисяч, 100 плюс, в цьому буде. Для нас це буде приємний бонус, там від Ютуба щось отримуємо. Цю кнопку якусь. Срібну. Срібну, так, якась монетизація, по-іншому те піде. 100 тисяч – це психологічно для рекламодавців, на нас може звернути більше увагу, будуть хотіти нам платити. Наша ціль, напевно, є мета, хоча це може одночасно нас знищити, я не знаю, чи це правильно буде. Я би хотів, щоб нас зараз троє людей, які безпосередньо працюють над проектом, створюють відеопродукт. Я єдиний не працюю, кілька місяців вже, а хлопці працюють весь час, і для них це супер виснажливо і супер важко знаходити поза роботою час, щоб щось монтувати, щоб кудись поїхати, лише ці два дні. У нас мрія, ми самі про то, поки що мріємо, чи виграти якийсь грант, чи почати самим так заробляти, хоча це і другий варіант майже нереально, поки що важде, якщо рекламу не брати, постійно в кожному відео по 3-4 штуки рекламувати, там все підряд, переймач, щоб ми могли самі себе витягнути на якусь там мінімальну зарплату, як для відеографа якась, і живучи в місті там. А хто зараз, хто донори? Де, як ви залучаєте кошти? Патреон. 80% нашого доходу для нашої команди – це наші підписники на Патреоні. Там зараз сума, ну для нас ще рік назад взагалі фантастично, досягло там $700 десь ми знімаємо. Так. І плюс нам на картку прямі донати приходять. Там в місяць був рекорд, минулого місяця, да, 24 майже тисячі гривень було, це звучить наче так багато, це якби для одної людини зарплата, це круто, але це ми ділимо на трьох там в певних пропорціях, плюс забезпечуємо подорожі, їздимо за все, все рівно це поки що круто, тому що ще рік назад ми абсолютно за свої кошти повністю все їздили, вкладали, всі працювали. А от це сума, яка абсолютно не дозволяє, щоб троє людей не працювало, тільки займалося. Ну так, але у вас же є грантова історія з фонду відродження, хоч якась так. Це одноразова була грантова історія, завдяки якій ми купили техніку. У якісний фотоапарат, об'єктив, якраз цей весь грант пішов за перший транш. Зараз надійшла там інша частина траншу, невелика, ну як невелика, нормально, теж 20 тисяч ми теж маємо удосконалитись по техніці. Все інше – це особисте наше життя, всі забезпечення команди, матеріально-технічне, це відбувається за рахунок цих наших підписників, донаторів, велика їм подяка. Ну, реклама до вас зайшла. Наскільки рекламодавець взагалі цікавиться вам? Це був єдиний, хто запропонував, і його взяли, якщо не рекламу комп'ютерів, чих і багато пишуть. Але це єдиний, який не суперечив нашим морально-вольовим, можливо так сказати, принципом. Дуже багато реклами пропонували в один момент, але я розумію, напевно… Типу казіно Тритапарат? Останній приклад. Мені деякі знайомі сказали, що я придурок. Можливо, я придурок. Ізібанк зараз відкривається. Знаєте? Аналог Монобанка. Віртуальний банк. Це вже третій буде, так? Після Спортбанку. Він дуже крутий, там великі гроші почали зараз у нього вливати. Він просто всюди рекламується. Вони нам запропонували на перший погляд дуже цікаву ідею, як отак ви продовжуєте як мандрувати, мандруйте, ми вам даємо якісь картки, і ви їх всяких усіх хащах, глухих салах десь переховуєте, ховаєте. Так як колись там Орел і Решка. Це 100 доларів ховали, так? Ну, типу, а ми ці картки будемо ховати. І наші підписники мають збирати ці картки, в кінці, хто там збере якусь певну кількість карток, виграє якусь їхню голд-карту там з умовними там енною кількістю грошей на цій картці. І нам вони, як я розумію, це банк, вони могли нормально заплатити гроші. Я кажу, добре, давайте зустрінемося в офісі. Кажу, хоча я не знаю, хто. І заходжу в Google, і перша, Ізібанк, кому належить ще щось? І там перша новина. Дочка Тігіпка вчора представила відкриття нового. Я кажу, перепрошую, але співпраця неможлива на будь-яких умовах. Я кажу, чому? Кажу, тому що я прочитав, що ваш власник Тігіпко. Тут із таким, ну, після Тігіпка ми кого там підемо? Ляшка, потім Ахметова рекламувати? Ні, тут ніякі гроші, ніколи. Я поїду в Польщу на Турскавки збирати, ну я не буду Тігіпка рекламувати. До нас зверталися Космолот. Ну, то ці всі. Разів 10 вони, я їх просто в кінці-кінці прямим текстом послав, тому що вони навіть не удосужились перейти на українську мову. Вони весь час мені щось російською там навалювали. Кажу, ви хоч би українською постаралися, якщо хочете мене переконати, що ми з вами співпрацювали. Ну, наскільки я знаю, вони великі дуже гроші, теж завжди платять за реклами. А букмекери зверталися? Готові взяти букмекери? Парімач єдині, хто зареєстрований офіційно повноцінно, тому вони звертаються до всіх. Здається, ще півроку тому назад, ну я зараз можу помолитися, ще точно.
Багато дрібних всяких реклам, але я не хотів, тому що реклама є реклама відео, а там така пропозиція, там львівські якісь там, це сублімонована їжа до нас там зверталася. Я розумію, що ми заробимо з них там 2000 гривень, але відео потрібно буде зробити рекламу, а ми втратимо репутацію. О, кому хтось реклама. Криївка вас профінансувала похід ваш. Це як? Це буде реклама, чи це просто звернувся? Я розумію, що це корпорація Fest, просто прийшли і сказали, давайте ми вам поможемо, ми хочемо, на яких це умовах? Так вони нам 50%, щоб кінну експедицію організувати, потрібно був бюджет 50 тисяч гривень. Це 5 коней, 8 людей, по суті 9, автівка, великі розходи. 50 тисяч, половину суми нам надала Криївка. Там взагалі дуже круті хлопці з Криївки, тому що ми до цього мали одну рекламну інтеграцію з Acer-ом. Там все офіційно, юридично, контракт, а з Криївки хлопці. Ну, то тримайте гроші, ну, знімете, згадайте нас там. Ваше в довільному форматі, ті, вау. Ми соціально відповідальний бізнес. Тобто для них не сам, ну, вони і заробляють кошти, але при цьому вони хочуть допомогти, тобто так, таким проектам, як наш. Ми, звичайно, там знімемо, згадаємо про них, там, вони нам ще там символічну пляшку якоїсь своєї калинівки прислали. Що ж ми вечором пили там, за Криївку, дякуємо, що ви нас підтримали, це круто. На Львівщині хащі можливі? Які? На Львівщині можливо зняти хащі? Так, є кілька варіантів. Тут важче, звичайно, ніж на Поділлі чи в центрі, але найважче все ж таки Закарпатті і Чернівецька область. Це два найважчих регіони. Франківщина, напевно. На Львівщині легше. Тут є депресивні теж райончики, особливо тут Південний Схід. Там сходяться Тернопільська, Франківська, Львівська область. Там є доволі депресивні, вимираючі села, глухі села. Тут багато історій. Тут на Галичині дуже багато покинутих костелів, руїн, фортей, замків. Тобто є нам де тут полазити різних піонерських таборів покинути. Тобто є що познімати. Є село, яке ми давно хочемо поїхати з назвою Хащів. Символічно. Хащів, було б так цікаво. Воно таке вже теж на грані там північ області, чим скільки я наслухався свого часу про Новояворівськ, здається, це місто варте. Окремо місто. Ну, ціле місто. Я не знаю, що воно вимирає. Я не був ніколи в Новояворівську, але в мене є знайомі, котрі відгукуються про це, що це. Вибачте, хтось з Новояворівська дивиться. Я лише передаю за те, що я купив. Вони казали, що це таке наркоманське гетто серед Галичини. Ну, вже ні, вже трохи вже ліпше. Тут такий Червоноград такий був. Новояворівськ, Червоноград. Я Червоноград переплутав. Вони міняються. Все, я переплутав. Я кажу, це Червоноград. Це Червоноград мені. Все міняється. І казали, що там просто щось таке робиться. В тому місці страшне. Я ніколи не був там. Так. Ну, але. Але є що більше, подивитися, але все міняється. Ми більше все ж таки по селах, так, нам то цікавіше. Є на Львівщині, є що познімати. Колись таки потрібно буде приїхати, але зараз більше, напевно, цілі особисті внутрішнє бажання на схід кудись гайнути. Туди. Луганська область. Луганська, Донецька, дуже цікаво, Харківська. Це, по-перше, самому цікаво, тому що я дуже мало бував в цих областях, Луганській взагалі ніколи не був. Це щось нове буде, це може як за кордон поїхати, щось відчути, подивитися. Я навіть скажу, які Новоолександрівка, Новоолексіївка, і, здається, Новоолександрівка 1, там ці села, там, ну, там є що подивитись, там є що показати, і там просто між горами ти заїжджаєш в кущі. В тебе траса рівнесенька і без ями, дорога, асфальт, який поклали в 90-х, але село занепало. Тобто довкола просто хати, які розвалюються. Там ну, може, зараз не знаю, чи ще живуть, але коли я там, бо там жило троє людей, ось їм до найближчого магазину 7 кілометрів пішки треба було йти, але в них була ідеальна дорога. Бо так законсервувалося. Я трошки що читав за Донбасом, мені здається, що це регіон несправедливо. Певною мірою справедливою, певною мірою несправедливо, найменше досліджений, туди найменше. От типу туристів, тут всіх. Ну, що їхати на Донбас туристи, це взагалі. А там є своя купа цікаво, там від греків до там ще якісь печеніські села, які там мені розказали, що зберегли, що там навіть не печеніську мову, вже досі там не розмовляють. Там північ, там маленькі гори свої біля Слов'янського. Там дуже багато цікавого, що на Донбасі потрібно лише там покопатись локально по цих селах. Так, чекаємо хащі з Донбасу. Що ви змінюєте? Канал Хащі, що він змінює в Україні? Української свідомості в суспільстві? Він точно щось змінює, а от що? Це, напевно, потрібно питати в тих, хто нас дивиться. Ну, відгуки ви ж отримуєте. Про що найчастіше говорять люди? Що прямо ж змінює. Я можу сказати по собі, мені захотілося проїхатися Україною.
Ну це є, а якщо це їх змінити. Ну, але це не там Київ, Вінниця, типу на фонтанчик в Києві поїхати, а таким маленьким містечком, якимись селами заїхати в якийсь костел, церкву закинуту. Ну те, що певною мірою ми змінюємо ті місця, в котрих ми вже бували, і нашими слідами йдуть. Ми такі першопроходці, і після нас дійсно я ніколи не очікував, але люди туди йдуть. І там, де ніколи не було туристів, після нашого відео, яке там набрало 400 тисяч, все там наступних протягом півроку, не так багато, звичайно, не так, як туристів там у Львові чи в Софіївці, в Умані, чи ще в інших туристичних розкручених місцях, але умовно по каньйону річки Мурафа від Чернівців туди в сторону Дністра, там за 10 років ходило два туриста. Наступних нас четверо пройшлося, але ми зняли про це фільм, після нас чотирьох за це рік зараз, мене після цього відео, там, напевно, вже чоловік 50 чи 100 пройшлося. Це вже велике досягнення для цих сіл, коли вони не бачили людей з рюкзаками, туди вже йдуть. На днях мені хтось писав, що вони вже з Києва групу туди везуть людей. Скиньте повний трек маршруту, куди, як вийшли. І він там вже назбирав туристів, хтось якась туристична агенція, вони людей ведуть цим маршрутом. Щось показати цікаво. Думаю, в цьому плані ми змінюємо. Холодний Яр, там, хоча ми дуже депресивно показали, це моя мрія його перезняти. Але... Ще депресивніше зробити? Ні. Можливо. Я все ж таки роблю скидку на те, що ми тоді попали в погану погоду, і нам не поталанило. Я не вірю, що в Холодному Яру всі такі люди, які нам тоді потрапили. Це ж буває, це ж все лотерея. Ти можеш попасти в село, зустріти 5 алкашів, 5 маргіналів, і в тебе буде враження про це село, що воно. Так дуже часто людей з містами буває. Чув, у мене багато знайомих там зненавиділи Одесу, приїхали в Одесу, вийшли біля Привоза, тут вокзал Привоз. Ну там ж дійсно тершакові місця в Одесі. Там можна з розуму зійти, одні з найгірших в Україні. Чи колись Львівський вокзал до реконструкції. Це ж копець. Тут роми-цигани, запах перманентної мочі. І таксист. Я вперше в житті своєму побував в Львові в 2010 році. 2009-2010 рік. Новий рік якраз тут ми зустрічали в Львові. Я з Одеси їхав такий на... 2008-2009 рік. Я такий був на Віні, Львів, це ж такий, я там націоналіст, сюди йде така краса. І з цього вокзал цей накритий в австрійському стилі, така краса, виходимо з потяг, і тут тільки всередину вокзал, якийсь запах, якісь пиріжки в мочі, якогось поту, на кожному кроці в межі гірше, ніж там в Козятині, чи в Жмерзіти, ще раз, з вокзалу виходжу, ця перекривлена площа з такими ямами, автобуси навскоси стоять. Ну просто така кошмарна і враження тобі, йо, куди я потрапив, що це таке робиться. І враження про Львів якесь таке було. Потім по місту ходиш і інше. Зараз вокзал, дехто може тільки біля вокзалу побути. Моя мама колись там їздила на заробітки в Польщу, і вона в Львів тільки бачила біля вокзалу. За що всі люблять Львів? Фу, поплювалася там і пішла. Так можна в будь-яке село попасти, побачити щось тільки негативне. От у нас так вийшло, напевно, з Холодним Яром, нам не поталанило. Я знаю, хто вас може замовляти рекламу. Зараз тергромади всі там, всі розписують туризм, туризм. От у вас погана громада, от потіштеся, запросіть хащі, вони знімуть, як все недобре, і до вас поїде турист. Люди щасливі в тих хащах, що ви знімаєте. Я жартував це в інтерв'ю Іванова якось між своєму знайомим, що ми можемо так тероризувати голів там ОТГ. Ми до вас приїдемо. Так, ми до вас приїдемо, скидайте нам на карточку. Я сподобався, щоб ми не їхали до вас. Так, тут якраз добре, хай прорекламує. На інтерв'ю Іванова ми дамо в опис, бо ми про нього так часто згадуємо. Владі ж це неприємно. Про туризм, там, про залучення туризму свою ОТГ чи в свій район рідко хто думає. Вони більше хочуть, щоб тільки не показали, як вони погано працюють, як в них все занедбано. Вони там відкривають, знаєте, ми сміємося, це є популярні мемчики в інстаграмі, сюди росіянство. Там росіяни відкривають з металопрофіля зупинку, там батюшка святий. Ну, це та сама фігня. То? Нічого не менше показують. Менше, я ж колись думав створити таку групу мемасів, там українство його назвати. Ну, впротив, нас повно, нас на кожному кроці цього там бреда. Закладуть, як ця кімната самої дешевої плитки якусь, і все там мер відкриває, батюшка святий. І туалети нас офіційно відкривали. Це на фоні повної руїни, ну це якось так виглядає. І ми росіяни такі є. Люди щасливі в хащах, які ви знімаєте? От якраз я дуже часто в своїх відео цих людей в глибинці запитую, чи якби вам зараз повернути все, дати такий шанс, уявімо там машину часу, щоб ви могли все змінити і зараз не жити в цьому селі. Тому що ми зустрічали людей, котрі живуть двоє, п'ятеро людей в цих селах. Якщо я зараз не помиляюсь, за весь час нам жодна людина не сказала, що вона хоче щось змінити і звідси виїхати. Вони всі типу задоволені моментами. Коли люди залишаються наодинці, напевно, більше самі собою, напевно, більше з Богом чи з якоюсь там філософією, вони починають щось думати, мудрішати. Нам інколи їх шкода, ми зустрічаємо там бабку, вона так плаче, я там людей не бачила, кожен день би так бачила, але щось змінити, вона каже, а я не можу, я не хочу. Напевно, вони більше щасливіші, ніж люди деколи в містах, там, котрі женуться постійно.
цьому Вавилоні крутяться, як білка в колесі, або за ці вудочкою, коли долар висить завжди перед тобою. Біжать, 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 щось міняють. А в них такий дзен, гармонія, спокій в цих селах. Ми інколи його не розуміємо, починаючи сентиментальні і співчутливі проявлення до них висловлювати, але їм, напевно, так добре, і це їхній шлях. Вони так обрали, різні шляхи мають бути, не всі мають бути однакові. Напевно, такі щасливі. Дякую за розмову. Дякую за запитання.